Скажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація на Часовоярському напрямку? На даний момент ситуація оперативна доволі складна. Противник продовжує свої штурмові дії, намагається взяти місто Часовояр під свій контроль. На даний момент всі його спроби є безуспішними. Наші хлопці відпрацьовують на всі 100. Оборону тримають, наскільки це можливо. Противник не закріпився на жодній точці за каналом на даний момент, хоча у нього є можливості переходити через канал малими піхотними групами, заходити в тил до наших бійців, нав'язувати там бої. Пробує накопичуватися в тій чи іншій руїні, чи в тому чи іншому укріпленні. У нього наразі, знову ж таки, це не виходить. Наші бійці виявляють їх доволі швидко. Ці групи намагаються знищувати. Знаєте, ми вчора говорили, спілкувалися, зокрема, з паном Бордіним, з 3-ї штурмової. Він каже, що тенденції останніх місяців такі, що стало менше техніки, стало менше артилерійських обстрілів. І він це пов'язує з тим, що насправді потрошку вичерпуються все-таки запаси. Тобто цей момент, коли техніка радянська потрошку починає вже закінчуватися, він, схоже, настає. Чи у вас теж є це відчуття на вашому напрямку таке? Противник дійсно менше зараз використовує механізовані штурми на нашому напрямку, але ми пов'язуємо це не з його зневодненням або зменшенням кількості техніки, а з тим, що саме штурмові дії дуже важко вести в місті Часов'яр механізовано, оскільки для того, щоб їм провести успішно таку атаку, їм треба переїхати через канал, що дуже важко. Практично неможливо, оскільки переправи всі або знищені, або заблоковані. І контролюється вогнем з нашої сторони. І сам під'їзд до каналу через окупований мікрорайон канал, котрий фактично зруйнований, все чудово видно, що по ньому рухається, і тому їм дуже важко це робити. Їм важко навіть сховати свою артилерію чи якісь вогневі засоби в тому мікрорайоні, оскільки наші хлопці відпрацьовують по ньому дронами. Противник дійсно зараз в основному використовує піхотні сили, можливо, причини і такі, як ви назвали, теж. Ну, загалом, за оцінками, знову ж таки, незалежних експертів, які, зокрема, з відкритих джерел фіксують всі втрати техніки з нашого боку і з російського, вони кажуть, що співвідношення втрат саме в техніці, зокрема, десь 1:5. Зараз, коли на вашому напрямку росіяни використовують здебільшого живу силу, яке зараз приблизно співвідношення втрат? Ну, ви точно його знаєте, я думаю, достатньо приблизно, але точно. Для нас головне отримувати, наскільки я розумію, що для нас, власне, головне зараз в обороні? Це отримувати прийнятне співвідношення втрат? Саме так. Дійсно, противник несе живій силі більше втрат, ніж наша сторона. Приблизно відношення дуже... Воно залежить від динаміки штурмів. На даний момент, наприклад, воно більше, ніж це було, може, місяць назад чи навіть більше. Можна сказати, 1:5, оскільки наші хлопці дійсно тримають оборону, вони не ведуть наступальних дій. У нас є міні-загородження, наші хлопці відпрацьовують дронами і таким чином дійсно наноситься більше ураження ворогу. Знаємо, що виділили черговий транш, і загалом це вже третій великий транш лише за грудень, і адміністрація Байдена намагається передати максимум зброї в ті останні місяці каденції, які залишаються у діючого президента і в адміністрації. Чи це відчуваєте ви, зокрема, на полі бою, чи стало більше зброї? На даний момент такого ще не відчувається. Треба розуміти, що різні підрозділи воюють різним озброєнням. І те чи інше озброєння має свої боєприпаси. Наприклад, радянські установки артилерійські мають радянські боєприпаси. Якщо це вже зразок НАТО, то дійсно можна відчути швидше цю допомогу, котра надходить до підрозділів. На даний момент ще дуже рано, я думаю, говорити про те, щоб підрозділи відчули цю допомогу. Знаєте, рік-два тому бійці в найскладніших напрямках, на донецьких напрямках, в Сєвєродонецьку, там казали завжди одне і те саме: дайте нам більше зброї. Що зараз можете сказати, чого найбільше бракує? В глобальнішому плані, звісно, що нам все одно потрібно більше зброї, але також ми маємо розуміти, що під нову зброю потрібні люди.
котрі будуть навчені на цій зброї працювати. Щодо нашої бригади, зараз в основному наша оборона вона працює на тому, як відпрацьовують наші безпілотні підрозділи, що працюють безпілотними системами. Звісно, що дрони постійно вони розходуються, вони постійно використовуються або один квіток, або один, як кажуть хлопці, одноразові дрони, котрі летять на удар, це дрони камікадзе, так само використовуються постійно для аеророзвідки, теж втрачаються, на жаль, і мавіки, і інші засоби, котрі ось є такими безпілотними. Хлопці постійно збирають на устаткування, на покращення, на модифікацію цих дронів, на те, щоб зібрати нові, щось придумати по зв'язку. І от дійсно ось саме цього, це те, що дуже необхідно зараз на, напевно, будь-якому напрямку, не тільки в місті часів яр, але також наші хлопці потребують, постійно збирають на автомобілі, котрі теж можуть бути уражені ворогом, можуть бути і можуть зламатися. А від них залежить логістика підрозділів, котрі знаходяться ось на передовій частині. Щодо якихось більше таких великих потреб, котрі потребує там та чи інша бригада, чи той чи інший напрямок, краще, напевно, дізнатися у трохи вищого командування, котрі має більше інформації стратегічно-оперативного рівня і може відповісти на це питання більш фахово. Що ж, панове, ми зараз маємо також інформацію, що оголошена повітряна тривога. Будемо зараз також по всій території України. Зараз дізнаємося ми, з чим вона саме пов'язана, але, звичайно, закликаємо всіх мешканців, всіх, зокрема, наших глядачів, бути в безпечному зараз місці. Я також запитаю лише... Як зараз виглядає сам Часів Яр, чи в самому місті тривають якісь контактні бої? Коротко. Звісно, як я вже казав, через пересування малих піхотних груп, котрі от, ворог намагається проскочити, відбуваються контактні бої. Противник намагається також, він кожного дня пробує організувати той чи інший штурм піхотний більшими силами. І звісно, що контактні бої відбуваються. Саме місто виглядає як кожне місце, де проводяться ті чи інші бойові дії, де Росія намагається окупувати. Воно зруйноване, практично кожна будівля, як мінімум багатоповерхова, вона вже не придатна для життя. Жодних комунікацій в місті немає. Важко сказати, що відбувається в приватному секторі, але звісно, що і він страждає не менше, ніж така більш інфраструктурно наповнена частина міста, в тому числі центр. І місто потребує відновлення, чи можна його назвати повністю зруйнованим, важко, звісно, таке заявити, але виглядає це все руїною.